Зі школи підлітки прийшли з заготовленими завчасно ескізами. Тематика робіт – тиша, радість і дитячі мрії. Малюють під музику. Майстер-клас, так, мені дуже подобається, тому що тут тиша і можна спокійно помалювати. В бібліотеці, тому що тут ми вступаємо і ще тут дуже гарно. Що саме ти вирішила намалювати? Свою мрію. Яка вона? Це Ельфова вежа, Франція. Дерево – це як символ життя, ну, не знаю, символ сили. Взагалі складно малювати в такій техніці? Чи... Ну, нелегко б я сказала. Ну, на чорному листі малюємо спочатку простим малівцем, а потім мілками різнокольоровими. Я зараз малюю підводний світ риби та водорослі. Тишину малюю, підводну. Подобається малювати. Буває, природу малюю, буває, підводний світ, буває, тварин малюю. Для цих дітей малювання – це і частина терапії, говорить їхній учитель Андрій Левік. Дуже важлива арт-терапія взагалі, і театральна, і ізотерапія. Тобто дітки поринають у світ заспокоєння, вони мріють в цей час, вони щось уявляють яскраве, гарне в житті. Тобто для них це дуже необхідно. Обласна бібліотека понад 5 років співпрацює з Сумською спеціальною школою, запрошуючи її вихованців на різні заходи, розповіла бібліотекарка Лариса Пермінова. Познайомилася з ними на екскурсії, вони прийшли до бібліотеки познайомитися з бібліотекою. Я їм показала, які зали в нас, їм дуже сподобався відділ мистецтв. І тоді я запитала у вчителя, а чому? І вона сказала, що вони дуже талановиті, вони малюють. Майстер-клас з малювання – це п'ятий захід, що відбувається у просторі резиденція «Тиші». Концепцію простору сумські бібліотекарі презентували у конкурсі на найкращий офлайн-проєкт. Перемогли і отримали на реалізацію 1000 євро. Простір включає аудіообладнання, крісла-мішки, каремати, ширми. Ми подавали заявку і обирали участь серед бібліотек України, бібліотек-партнерів ГТ-інституту. Ми подали заявки дві і виграла наша резиденція «Тиші». Головна умова була створити в бібліотеці місце зустрічі. І щоб до цього, скажімо, місця, до проєкту були запрошені абсолютно різні верстви населення з різними потребами, з різними активностями. Наступний захід, який запланували в резиденції «Тиші» в обласній бібліотеці, це інтерактивний майстер-клас з малюнкового театру «Камішібай» для дітей 4-9 років. Його тут планують провести приблизно за тиждень. Анна Книжта, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.